ти співає. Лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо без краю. Потоки, потоки, мов струни течуть. Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні схопив, ой, співають в садах солов'ї. Я, українка, горжусь, радію, ще рідною мовою я володію, шевченковим словом умію писати, слова володіння і вірші складати. Я, українка, живу в Україні, на вільні, єдині свої батьківщині, де все мені в радість, ліси, садки, озера, річки і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. У душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо ми українці! Героям слава! Дякуємо, ще раз сказали!